Молочна продукція «Віньковецький смак» для тих, хто дбає про своє здоров'я. Натуральна, без консервантів, з терміном зберігання від 3 діб. Про здоров'я дбаєш? «Віньковецький смак» вживаєш. Привіт! Доброго дня! Знайомтесь, друзі, це Тетяна, наша телеглядачка, яка надіслала рецепт на проскурівські смаколики. І сьогодні його будуть готувати шеф-кухарі ресторану «Апріорі». Тетяна, що ми сьогодні готуємо? Сьогодні ми будемо готувати рулетки з телятини, з чорносливом та горіхами, тушковані в червоному вині. Так смачно звучить. А чому саме цю страву ти обрала? Це святкова страва моєї родини, тому я хочу побачити, чи впораються ваші кулінари з цим рецептом. Дякую, тоді давай рецепт. Пішли перевіряти. Тож, Тетяна, обирай собі затишне місце для дегустації, а я повернусь згодом. А нас зустрічає керуюча закладом Івана. Доброго дня. Доброго дня, раді вітати вас в ресторані «Апріорі». Дуже приємно сьогодні готувати для вас. Отож, Івана, рецепт вже в мене в руках. Ходімо на кухню. Це наш кухар Олена. Дуже приємно, Олена, рада вас вітати. Я вже принесла вам рецепт від нашого телеглядача. Прошу. А ми очікуємо на смачну дегустацію. Отож, до роботи. Доброго дня. Ми вибрали сьогодні з вами страву кручаники з чорносливом та горіхами. Для цієї страви нам потрібно вершкове масло, мелені горіхи, червоне вино, чорнослив та теляча вирізка. Беремо м'ясо, ріжемо шматками, відбиваємо. Трошки перчимо, солимо та закручуємо чорносливом в рулетики. Ставимо сковорідку, даємо краплинку олії, заливаємо червоним вином, декілька шматочків масла, затягуємо фольгою і ставимо в духовку на 180 градусів на 20 хвилин. Наша страва готова, приступимо до сервірування. Розрізаємо нос з коси і викладаємо на тарілку. Присипаємо меленими горіхами, прикрашаємо соусом та листочками базиліка. Наша страва готова. Смачного! Ресторан «Апріорі» – це не лише вишукана італійська та французька кухня, а й власна міні-пекарня. Щодня тут запашний хліб випікають саме для вас. А ще тут є своя бібліотека. Ходімо, покажемо. Ось дивіться, це бібліотека закладу. Як круто! Тут є книжки на будь-який смак. Для малечі і для дорослих. Тому якщо ви любите пити каву, читати книжки, то це місце саме для вас. Ну що ж, Тетяна, це хвилююча мить, дегустація. Давайте скуштуємо. Дуже смачно. Як вам, Тетяно? Смак просто неймовірний. Страва нагадує саме ту, яку готують у мене вдома. Отож, живіть смачно. Для цього потрібно небагато, лише гарний настрій. А решту для вас приготують кухарі ресторану «Апріорі». Створюй своє щастя з ним. Живи, фантазуй, мрій, насолоджуйся сімейним затишком. Надійний та якісний, він доступний усім. І він вже будується саме для тебе. Сучасний житловий комплекс «Барбарис» від надійного забудовника компанії «Діта». Телефонуйте 067 381 2040.